Доброго дня всім. Мене звати Олександра Денисенко. В ефірі новини на UA Чернігів. Ніжинські депутати звернулися до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати дозвіл Держпродспоживслужбі провести перевірку філії «Ніжинський елеватор» підприємства «Дружба Нова». Саме звідти, каже міський голова Ніжина Анатолій Лінник, місто замітає червоним лушпинням. На контакт із міською радою керівництво підприємства не йде. Є всі підстави вважати, що це звідти, з цього об'єкту виробництва йдеться цей пил. Ну, цей пилок, те, що коли сушиться зерно кукурузи, воно вилітає. Не зрозуміло, чому тут повинна бути фільтрація цих всіх викидів. Ми бачимо, що по місту це на сьогодні не критична ситуація. Хочемо знати, що відбувається, чи шкідливі ці викиди. Навіть якщо вони не шкідливі, їх не повинно бути. Тобто сам господарюючий суб'єкт повинен вжити всіх заходів, щоб цього не було. Провести перевірку Держпродспоживслужба там не може, поки не отримає дозволу з міністерства. Фарид Хадіїв працює на шиномонтажі неподалік підприємства «Дружба Нова» у Ніжині. Якщо ми цим дихаємо, ну от ви самі стоїте тут, дивіться, от вона літить постійно, ця ерунда. Тільки зараз, а якщо вітерочок, це взагалі піднімається, тут все красною пилью, все повністю красною пилью. Це везде, кожен день ми вбираємо. Ну от з площадки, з от цієї відра півтора ми постійно вбираємо. Ну, можете подивитися, будь ласка. Вот это то, что только-только намело. Это за час. Чоловік каже, стільки кукурудзяного лушпиння у нього на подвір'ї щодня. Да, она летит постоянно, и мы же этим дышим. Опять же, это обработанная кукуруза, даже не сама кукуруза, которая идет, например, куда-то на этот, а это идет ее верхняя часть, которая обрабатывается химикатами. Поруч 9-та школа. Раніше, каже її директор Володимир Рибак, лушпиння було, сьогодні немає зовсім. Був якийсь пил, був. Ну, якого він походження, я ж не знаю. Невеликій кількості, але був раніше, десь тижнів два назад. Може. На даний момент часу, я ж кажу, ситуація нормальна. Скарг ні від батьків, ні від вчителів, ні від дітей немає. На позачерговій сесії міської ради ніжинські депутати погодили проект звернення до Міністерства охорони здоров'я, аби там надали дозвіл Держпродспоживслужбі провести позапланову перевірку. Поки що ми розуміємо, що поки інстанції ці всі проходять, це може ця Дружба Нова закінчити ці роботи і скажуть, нічого не було, нічого немає і дослідження немає. Тобто по гарячим слідам, поки воно є. Комісія по законності вирішила ще продублювати це питання звернення до правоохоронних органів. Є така стаття Кримінального кодексу 241, де є можливість на підставі цієї внесення до ЄРДР, тобто єдиний реєстр досудових розслідувань, і тоді правоохоронні органи на законних підставах, звертаючи до суду, отримують відповідний дозвіл на витребування документації і все інше, і проведення відповідних перевірок. Подробиці цієї історії розкажемо вам у наступних випусках новин. У 29-й школі Чернігова сьогодні провели благодійний ярмарок «Козацький смаколик». Його організовують другий рік поспіль. Минулого разу продавали солодощі, щоб зібрати гроші на операцію брата однієї з учениць школи. Цього року діти приносили іграшки для благодійного магазину «Дякую». Принесене обмінювали на випічку. Таким чином, учителі, батьки та учні прийняли виклик від 35-ї школи, де започаткували цей благодійний челендж. Як пройшов ярмарок та кому кинули наступний виклик – дивіться у вечірніх випусках новин. Сьогодні в обласному художньому музеї імені Галагана у Чернігові представлять серію поштових марок під назвою «Меценати України», приурочено до 200-річчя від дня народження Григорія Галагана. У другі дня представники «Укрпошти» та музею разом поставлять спеціальні штемпелі та підписи на марках. Це означатиме, що з того моменту вони зможуть увійти в обіг. Про це я Чернігів розповів директор музею Юрій Ткач. Також, за його словами, о 3-й дня в музеї відкриють виставку художньої фотографії «Молюсь за тебе, Україно» Сергія Єременка. Там представлять понад 20 світлин, серед них українські краєвиди, сцени із побутового життя та портрети. Фото оброблені, деякі з них мають незвичні ракурси. Після відкриття виставки виступить ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди». Це поки що всі новини. Наступний випуск, як завжди, о 5-й вечора, тож до зустрічі.